10 про 10. Екологічний портрет громадянина України. Україна – велика європейська держава. Нас 45 мільйонів. Але сьогодні ми розкажемо вам про 10 українців та 10 фактів про їх ставлення до довкілля. Це Катруся. Для неї охорона довкілля є важлива. З нею погоджується 93% громадян. Так само важливою охорона довкілля є для громадян Європейського Союзу. Це Іван Іванович. Він вважає, що екологічні проблеми мають прямий вплив на його життя і здоров'я. З ним погоджується 9 з 10 українців. Це Макс. Він переконаний, що громадяни, влада і бізнес повинні робити більше для охорони довкілля. Це пан Микола. Він вважає, що великі підприємства не повинні нести основну відповідальність за виправлення шкоди, яку вони завдають довкіллю. З ним не погоджуються 83% громадян. Це пані Ольга. Вона вважає, що підвищення штрафів – це основний спосіб вирішення екологічних проблем. Так само думає 45% українців. Це пані Юстина. Вона не вважає зміну клімату серйозною проблемою, але найбільше турбується через часті посухи та повені. А громадян Європейського Союзу найбільше турбує зміна клімату. Це Юля. Так само, як 87% українців, вона вірить, що може відігравати роль у захисті довкілля. Це Данило. Він зменшує споживання енергії та води, але байдужий до екомаркування та надмірної упаковки. Поки що загальна кількість екологічних практик громадян України є значно нижчою, ніж в Європейському Союзі. Це Роман. Як і 49% українців, він вважає, що пріоритетною реформою відповідно до угоди про асоціацію є управління відходами та ресурсами. Це Уляна. Вона вважає, що Європейський Союз повинен контролювати, як Україна впроваджує європейські стандарти та допомагати їй у цьому процесі. Екологічно свідомий громадянин – запорука успішного виконання угоди про асоціацію. Проект ресурсно-аналітичного центру «Суспільство і довкілля» за сприяння Європейського Союзу та Міжнародного фонду відродження в рамках проекту «Громадська синергія» під егідою української сторони платформи громадянського суспільства «Україна-ЄС».